Перша річниця весілля після одруження. Що подарувати і як називається ця річниця? Привіт, мене звати Андрій Мельник, я ведучий урочистих подій. Маю досвід проведення у більше ніж 50 містах Західної України. Якщо вам потрібна моя допомога у проведенні, звертайтесь за контактами в описі цього відео. Перший рік разом. Перша річниця називається ситцеве весілля. Перша річниця сімейного життя вже позаду. Найскладніший етап вже пройшов. І молодята вже краще один одного пізнала. Хороший подарунок на ситцеве весілля – це красивий набір постільної білизни з бавовни, ситцю, шовку і атласу. В народі говорять, що ситцеве весілля на перший рік не просто так дарують постільну білизну, а тому що молодята прожили один рік разом і дуже активно себе поводять у ліжку, і тому постільна білизна, вона швидко зношується. Також на ситцеву річницю весілля можна подарувати молодому подружжю ковдри, подушки, ліжко. За традицією, в першу весільну річницю прийнято випивати пляшку шампанського з дня весілля, яку було завчасно приховано. І також за традицією, можливо, до цієї пляшки були прикріплені обітниці, які молодята обіцяли один одному. Або, можливо, гості викопали цю пляшку шампанського, і на першу річницю весілля вони з цією пляшкою прийдуть до них гості і відкоркують. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Андрій Мельник. Якщо потрібна моя допомога, звертайтесь за контактами, вказаними в описі цього відео. До нових зустрічей!